скейтбординг – спорт відносно молодий для нашої країни. Він поєднує у собі водні лижі, сноуборд, серфінг та скейт. Вейкбординг – це море драйву, позитивних емоцій і адреналіну. В Україні тільки у Дніпрі існує воднолижний комплекс. Він не має аналогів навіть у Європі. Комплекс складається з кільцевої канатної дороги довжиною у 825 метрів і реверсивної дороги у 120 метрів. Ми одразу ж встановили канатну дорогу реверсивну для занять вейкбордингом, так як наша лебедка, яка вже стояла з 2007 року, вона призначена тільки для воднолижного спорту. Тому вже зараз повноцінно розвиваються повністю школа в двох направленнях – вейкбординг і водних лижах. Такий комплекс допомагає спортсменам не втрачати форму у холодну пору року. Так як наш регіон України не дозволяє тренуватися круглий год, тому ми вимушені знаходитися в тренувальному процесі в басейнах такого роду. І на самом деле це перший комплекс в Україні, де є і вейкборд, і водні лижі в одному басейні. І можна повноцінно займатися круглий год цим видом спорту. З точки зрения набору фігур, как вейкборда, так и фигурного катания. Зима, вот эти там 3-4 месяца, дают намного больше эффект, чем даже работа на воде. Поэтому для нас, вот в это время зимнее, мы набираем фигуры здесь. Эти условия влияют очень положительно на подготовку спортсменов в зимний период. Такого нет нигде, ни в Европе, ни в Америке, есть только у нас. И это как бы наше преимущество, потому что мы из-за погодных условий не можем тренироваться зимой, так как наши европейские и американские соперники. И мы отрабатываем новые элементы, также очень хорошо это для детской школы. Ну, в принципе, наше преимущество, и мы им пользуемся. Дошка, кріплення, швидкість, віражі і трюки – це і є вейкбординг. Фахівці вважають цей вид спорту одним з найрезультативніших, адже всього 15 хвилин на водних лижах або вейку здатні замінити цілу годину роботи в тренажерному залі. І до того ж, вейкбординг планують включити в програму літніх Олімпійських ігор 2020 року. Тож, можливо, хтось з цих хлопців незабаром отримає перше олімпійське золото з вейкбордингу.